Аварійний стан Мукачівського мосту обговорюють вже не один рік. Однак далі слів справа не йде. Наші журналісти неодноразово привертали увагу місцевої влади до аварійного стану мосту, що сполучає центральну частину міста з ринком Гіт. Роботи нарешті почалися, наразі зварюють каркас. Однак варто зазначити, що дана споруда потребує капітального ремонту. Звертали неабияку увагу на жахливий стан переправи і в соціальних мережах. Паде комусь на голову шматок, вони цього моменту не вже чекають. Небезпечно ходити і під мостом, і через міст. Вже не перший раз піднімали питання про реставрацію цього моста. І що тепер? Нічого не зробили. Чекають, коли якась біда станеться. Зварювання каркасу, яке наразі здійснюється на цьому мості, навряд чи вирішить проблему його аварійності. Переправа потребує значно більшої уваги ремонтників, адже тротуар тут повністю вкритий ямами та наскрізними дірками, через які можуть травмуватися люди. А на проїжджій частині десь-не-десь зустрічаються запчастини від куліс транспортних засобів. Гублять їх водії явно не через власну неуважність. Давно його робили, його ще при Союзі робили, я пам'ятаю, куди його строїли. То пора вже би ремонтувати. Небезпечно. А чому? Бо людина може не побачити, може впасти. Не кожна людина дивиться попід ноги. Чи вам не страшно от іти тротуаром з такими ямами? Ну як не страшно, самі знаєте. Що ж, тут нога може запросто попасти і зламати, і все, кінець. А знизу взагалі там проблеми великі. Там штукатурка вже обвалилася вся, трещини такі, що... Ну страшно, але люди йдуть. І базар був там, і люди стояли. Тож роботи, які ведуться, це лише частинка з необхідних для реставрації. Прикро, що відповідальні особи не поспішають подбати про жителів міста, які щодня переміщаються аварійним шляхопроводом.